На черговому засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради розглянули 7 проєктів рішень. Заслуховуючи інформацію про роботу зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті за 2022 рік, було наголошено, що кількість людей, які з різних причин зверталися, значно зменшилась. Своїм рішенням члени виконкому надали вивільнену квартиру родині з 3 осіб для проживання. Квартира була вивільнена відповідно до рішення Смілянського міськрайонного суду у 2022 році. Там було прописано батько і син, їх визнали такими, що втратили право користування. Квартира не приватизована, більше як 10 років там ніхто не проживав і знаходиться в занедбаному стані. Тому житлова комісія пропонує розподілити квартиру номер 145 по провуку Павла зі списком громадян, які потребують поліпшення житлових умов та користуються правом позачергового одержання жилих приміщень, надати Цибаню В'ячеславу Вадимовичу, який перебував у черзі на отримання житла у складі сім'ї своєї матері Цибань Ольги Васильівни, 66-го року народження, однокімнатну квартиру жилої площею 21 квадратний метр. Склад сім'ї Цибаня вважати 3 особи. Також члени виконкому проголосували за історичне рішення. Схвалили стратегію економічного розвитку Смілянської міської територіальної громади до 2027 року. Це стратегія, яка готувалася нашою Київською школою державного управління імені Сергія Нижнього. Наші спеціалісти управління написали заявку на конкурс, відповідно, ну всі знають, що була можливість написати таку стратегію безкоштовно. Фахівці приїжджали, була створена робоча група, були обговорення, ну, всі пропозиції, які були від членів робочої групи і просто від мешканців міста, були враховані. В результаті створений такий документ «Стратегія економічного розвитку». Після моніторингу і економічної ситуації в місті, виявлення, проведення SWOT-аналізу, виявлення слабких сторін громади і сильних можливостей і ризиків, було напрацьовано 3 стратегічних напрямки розвитку нашої громади, і відповідно по кожному напрямку були напрацьовані проекти. Всього у нас цієї стратегії передбачається 13 проєктів. Звичайно, ми його період воєнного стану, можливо, не все будемо дотримуватися, але думаю, на перемогу, після перемоги ми дійдемо до виконання даної стратегії, можливо, будуть вноситися якісь зміни. Тому я дякую і управлінню економічного розвитку за таку важливу роботу. Дякую всім підприємцям, всім, хто долучилися до цієї розробки цього важливого документу. Звичайно, дякую нашим партнерам із Київської школи управління Сергія Нижнього.